З Новим роком! Вже третій день нового року. Ялинка в хаті, всюди лад, мороз тримається ні в року. А скільки свят іде підряд, люблю я свято новорічне, бо стільки казки тут живе. Все чарівне, усе незвичне, і ніжна музика пливе. Пісні, дарунки, привітання, надія, щастя у серцях. І найщиріші побажання, і радість всюди у гостях. Тож пісня хай не замовкає, а щастя, сміх до всіх іде. І кожен хай здоров'я має, удача до мети веде. Радійте кожному світанку, бо лиш одне життя у нас. І хай співає серце зранку, щасливі будьте в добрий час.